Наш лідер і наш кандидат президент, він взагалі далеко не та людина, яка може опускатися до такого рівня. До такого рівня опускаються навіть ці політехнології і команди. Я бачу, яким десь не хватає комусь одного, комусь 2% до перемоги в другому турі. Моє відчуття, як з точки зору політехнологічної, то ви подивіться, для чого писати в самому кінці дрібнесенько, що це є Наливайченко, і він підписався ще плюс якийсь кошовий про те, що ця газета там за його кошт видана, друге, третє. З точки зору політехнологічної, це треба було стикнути на тих теренах, де є більш-менш Гриценко, нормально є процент, і він набирає як кандидати президента, Наливайченко. І для цього треба було їх стикнути двоє, думати, що ми прийшли б оце сюди, почали б сваритися і один одного обливати брудом. Все інше написано, це повний бред, і яке абсолютно бездоказове, така жовта преса, я в політиці теж, як і пан Петро, не один рік, і отака жовта преса виникає в нас на теренах, в деяких команд. Вони дуже себе зухвало завжди вели і зараз ведуть. І оце на цьому заробляють ці гроші. Оце по дорозі Чернівців вони десь роздавали по районах. Тому що завжди походження ще на виборах десь років 5 назад, оце походження було все з чернівецьких друкарень. А сьогодні, от, звертаючись до міліції, дуже просто. Ви, будь ласка, візьміть цю газету, візьміть цю газету, візьміть от аналіз, якщо треба, давай проплатимо фарби, далі почерку, все інше. І робите експертизу за експертизу, і ви будете знати, вийдете на друкарні. А це далі без преси, можемо це проговорити. А друге, на сьогоднішній день виборчі кампанії, які проходять, ми би хотіли бачити більше, що люди починають розказувати людям, що я можу зробити в цій країні. Ми проводимо виборчі кампанії, який хто поганіший, гірший. І це скільки бруду виляти на свою країну в цьому і казати, той такий гірший, той такий гірший. Це, ну, десь воно не клеїться. Суспільство хоче вже чути зовсім іншу риторику. Я можу зробити наступне, дві крапки. Я вмію зробити так краще, дві крапки. І, будь ласка, перше, друге, п'яте, десяте. А тому ми прийшли до такого висновку, ми абсолютно один одному тиснемо руки про те, що вони проводять свою виборчу кампанію, ми свою виборчу кампанію, але в даному випадку це просто така от негідний вчинок отих всіх газетярів і цієї команди, яка це робить. Я дякую, що ми зібралися і що ви вислуховуєте наші пояснення.